Залюблені у море, хай і на суші. Під Кропивницьким ентузіасти створили музей військово-морського флоту, бо самі колись служили на флоті. І хоч у цивільному житті мають інші професії, своє захоплення втілили у приватному музеї. Там побували і наші кореспонденти. Подивіться, який девіз у нас. Стас, потримай трошки. Бачите? Для нас, ветеранів військово-морського флоту, Україна понад усе. Станіславу 45, у 90-х служив на українському флоті машиністом. Тоді й закохався у морську справу. А 10 років тому створив разом із однодумцями музей військово-морського флоту у Степовому регіоні. Служба на флоті, вона так заряджає, дає такий поштовх, піднімає тебе внутрішньо на такий щабель, на такий рівень, що вже нижче ти не згоден. Навіть коли ти вже не на морі, а на суші, але ж... Ти вже намагаєшся тримати себе на висоті у всьому. Експонати збирав на барахолках та інтернет-аукціонах. Частину з них дарували або передавали земляки. Тут є і корабельні дзвони, і моделі суден. Найголовніша краса цього музею для мене особисто – це мій корабель, на якому я служив, БПК «Красний Кавказ». Мені пощастило, це наші діти, кіровоградці, зробили ще в 1969-70 роках, він вже був створений. І це скільки років він простояв, розібраний і чекав тієї хвилини, того дня, коли його діти вже третє покоління, знову відреставрують, пофарбують і передадуть в музей. А ось це корабельна ринда 1930 року. Судовий колокол на човні, він називається ринда. Дзвонить, називається відбивати склянки. Це італіянський мінний заградітель часів Другої світової війни. Цей корабель був на Середземному морі. Але ж як ця ринда потрапила в наші края, ніхто не знає. До створення музею доєдналися й однодумці, які теж служили на флоті. Переконують, на Кіровоградщині не знайти села, звідки б родом не було моряка. У музеї людно, тут можна усього торкатися та приміряти, тому школярі у черзі на селфі. Ось цей патефон. Так, да. Він такий, ну дуже раритетний такий, автентичний, такий дуже цікавий. Було дуже цікаво слухати музику з нього. Я вважаю, що насправді те, що такі музеї роблять, це дуже класно, адже ось сучасне покоління підростаюче, воно, наприклад, може не знати, да, що було раніше, чим кому ми завдячуємо тим, що зараз маємо. І мені здається, що кожен має знати, завдяки кому ми от живемо в такій країні, вільній, незалежній. Тут я вперше, для мене це все нове. Хоч ми іноді по історії вивчали, там які війська були, що вони робили, але так глибоко, як в цьому музеї, то ні. На музеї військово-морського флоту ентузіасти вирішили не зупинятися. Поруч уже створюють ще один музей українського побуту. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.